Троє людей із підозрою на коронавірусну інфекцію та 40 на обсервації. Такою наразі є ситуація у Дніпрі. Троє пацієнтів, у яких коронавірус імовірний, перебувають у міській інфекційній клінічній лікарні номер 21. Як довго вони там пробудуть, точно невідомо, адже результатів можна чекати до 14 днів. Це учасники трупи театру опери та балету, які напередодні повернулися з закордонних гастролей. Разом із ними ізолювали водіїв автобуса та працівників сцени. В транспорті, у якому їхала трупа, провели дезінфекцію. Начальниця відділу санепідемнагляду Держспоживслужби Неля Полюхович також розповіла, що 17 березня у Дніпровському аеропорті приземлився літак з Єгипту. За станом здоров'я пасажирів будуть спостерігати, але наразі підвищення температури не виявили в жодного. Місце для нас для обсервації є виділено. Люди перебувають, за ними медичне спостереження здійснюється. Епідеміологи з ними працювали. Вчора прибув один літак із нашими громадянами, які перебували в Єгипті. Шарм-ель-Шейх, звідти прибули. Усіх осіб, які прибули до аеропорту, були оглянуті, проведено вимірювання температури, заповнено анкету. На щастя, якби температури, які прибули, не було виявлено. За кожним із прибувших встановлено, проведено якби анкетування з метою в разі виникнення якби потреби встановлення цих епідемічного спостереження.